Вже незабаром у Хустській громаді планують розпочати ремонт доріг. У міській раді кажуть, за зиму чимало виникло аварійних ділянок, які потребують відновлення. Зима, вроді би, не була дуже сувора, але однак із тим дорога дуже пошкоджена за період. Це, в свою чергу, і ці переходи через нульову точку, і сіль, ну, всі ці кліматичні умови роблять свою роботу. Зараз проведено переговори із дорожніми службами, які маємо надію, що з понеділка запускають асфальтні заводи, щоб запустити уже ямковий ремонт. Розповіли і про найпроблемніші зони у громаді, на яких планують робити ремонт у першу чергу. Ділянка дороги – це в районі Карася. Так, щоб привезти там позаяк, спасти ці ділянки дороги через холодний асфальт просто неможливо. У міській раді додають, ремонти доріг роблять регулярно. Зокрема, наразі розпочнуть із ямкових. Якщо ми по місту навіть полатали в кінці року або початок року через проведення окремих ремонтів холодним асфальтом, на сьогоднішній день ситуація дуже і дуже складна. Тобто готуємося з понеділка вже запускати, ну не ми, а дорожня служба запускати асфальтні заводи, і в свою чергу ми будемо проводити ямкові ремонти вже, маю надію, на наступній неділі.